Вітання усім! Мене звати Галина Фесенко. Я професорка Харківського національного університету міського господарства імені Олексія Бекетова. Мої наукові інтереси – культурна урбаністика, гендерні дослідження та культура пам'яті. Я працюю в університеті, який є унікальним для України. Він забезпечує академічну підготовку спеціалістів з усіх сфер життєдіяльності міста, а також є науковим осередком, де розробляються стратегії сталого розвитку міста. У стратегіях міста розглядаються складні технічні, економічні, екологічні, соціальні системи, а особливим акцентом є те, що місто має бути комфортним для усіх мешканців та мешканок. І це означає урахування потреб різних соціальних груп, що зі свого боку вимагає і візії крізь гендерні лінзи. Я була співавторкою проєктів двох стратегій сталого розвитку міст – міста Харкова та міста Чугуєва. Крім наукової активності, я координую проєкти гендерного центру мого університету з гендерної урбаністики на громадських засадах. Також для мене є честю бути членкинею координаційної ради з гендерних питань при Харківському муніципалітеті. Темою нашої сьогоднішньої розмови є те, як передовий досвід гендерного мейнстрімінгу Відня може бути корисним для відновлення українських міст. Я щиро вдячна Діалог-бюро за надану можливість проводити дослідження у Відні. Гендерно-сенситивний міський дизайн є частиною демократичного розвитку міст. Якщо ми цінуємо демократію, то маємо поважати принцип рівності і принцип рівних можливостей жінок і чоловіків у всіх сферах діяльності і у всіх сферах життя. Гендер є ознакою соціальної статі. Це не лише біологічні відмінності між жінками і чоловіками. І включає виховання особистості відповідно до гендерних ролей, соціальних очікувань і поведінкових норм для жінок і дівчат, чоловіків і хлопчиків. Повага до повсякденного життя жінок і чоловіків, молодих і літніх людей є фундаментальним принципом для гендерно-чутливого міського планування. Очевидним є те, що міський простір має бути комфортним, а значить таким, щоб задовольняв потреби усіх, і жінок, і чоловіків. Водночас існують певні відмінності щодо критеріїв комфортного міста. Наприклад, значна частина містян – це жінки та чоловіки працездатного віку. І така соціальна група, вона не є однорідною. Жінки і чоловіки мають різний сімейний статус, різний склад сім'ї, з малолітніми дітьми або старшими членами родини. І вони виконують сімейні обов'язки, а також несуть економічну відповідальність за добробут членів сім'ї. Традиційний міський дизайн був орієнтованим передусім на тих, на кого покладалася економічна відповідальність за добробут родини. Зокрема, європейські міста після Другої світової війни робили акцент на розвитку ділових центрів. І також транспортних магістралей, які поєднували діловий центр і житлові квартали. Відповідно, місто було орієнтовано переважно на забезпечення потреб чоловіків, які у традиційному суспільстві виконували роль годувальників сім'ї. А от повсякдення жінок і чоловіків, які приділяли багато часу для неоплачуваної домашньої роботи, для дітей і старших людей у родині, то ця сфера життя, вона залишалася поза увагою містопланувальників. Тому гендерно-чутливе планування, воно визначає роботу не тільки оплачувальну, а також і неоплачувальну по дому та сімейним обов'язкам, і бере до уваги
уваги необхідну інфраструктуру для забезпечення цієї частини важливої повсякденного нашого буття. Можемо сказати, що наразі і в Австрії робота по догляду за дітьми, за родичами, вона зазвичай виконується вдома, в житлових кварталах, і все, що переважно є жіночою роботою. Ну, це взагалі ще така глобальна тенденція, і як ми знаємо, кожного року проводяться рейтинги із гендерних розривів, і на сьогоднішній день це наш ідеал, прийти до гендерного паритету. І використання такої роботи неоплачуваної, воно вимагає якісної міської інфраструктури. Тому можемо сказати, що гендерно чутливе планування, воно буде позитивно впливати на життя і жінок, а також все більшої кількості чоловіків, адже паритетний розподіл домашньої роботи та сімейних завдань стає все більш поширеним. Отже, гендерно чутливий міський дизайн – це архітектурно-просторове проєктування міського середовища, оптимально збалансоване з точки зору принципу гендерної рівності. Очевидно, що у повоєнний час нас очікує зниження соціальних життєвих стандартів. Багато з жінок і чоловіків різного віку вже опинилися в екстремальних умовах, втративши здоров'я, працездатність, житло. Наприклад, гендерна нечутливість масової житлової забудови відгукується українцям уже зараз. Багатоповерхівки з непрацюючими ліфтами, їх відключають через постійні повітряні тривоги, стали випробуванням для родин з малолітніми дітьми, людей старшого віку, людей з інвалідністю. Зрозуміло, що у повоєнний час буде високий запит на безбар'єрний простір. Житловий, безбар'єрні квартири та будинки, та публічний. Зокрема, прибудинковий квартали з багатоповерховою житловою забудовою. Вимоги, яким має відповідати мікрорайон, мають забезпечувати просторову мобільність людей з інвалідністю. Незалежно від того, чи користуються вони кріслом колісним, ходять з милицями чи на протезах. Особливої уваги будуть потребувати і наші діти, діти війни. Вони вже довгий час позбавлені повноцінного спілкування з однолітками. Міста мають розбудовувати дружню до дітей та молоді інфраструктуру міст. Молодіжні центри є важливими місцями спілкування. Вони мають бути сплановані для різних вікових категорій та з урахуванням потреб як дівчат, так і хлопців. І тут важливо застосовувати досвід гендерно-сенситивного планування до дитячих та молодіжних просторів, щоб вони були, наприклад, безпечними для дівчат. Отже, саме гендерно-чутливе планування має напрацювання, рішення щодо того, як організовувати якісний життєвий простір для повсякденного життя усіх соціальних категорій. Це і розгалужена мережа громадського транспорту, безбар'єрна житлова забудова, а також створення зелених просторів безпосередньо біля житлових зон. За допомогою гендерно-чутливого планування ми зможемо виявити повагу до соціально вразливих груп, які мають отримувати нашу всебічну підтримку в їхньому повсякденному житті. Відень визнає гендерну справедливість як частину інклюзивного суспільства. Тут розуміють, що міська інфраструктура
може дискримінувати. Звертається увага, що працею до догляду за родиною займаються здебільшого жінки, але автівками вони користуються значно менше. Жінки більше залежать від міської інфраструктури, громадського транспорту, пандусів, місць, які викликають тривогу. Наразі Відень є світовим лідером гендерно-чутливого міського планування. І тут реалізується більше 50 пілотних проєктів. Впроваджується гендерний підхід на різних рівнях, в різному масштабі. І найважливіші якісні характеристики для забезпечення гендерної рівності – вони деталізовані. І це дуже важливо з точки зору запозичення досвіду іншими містами. Гендерний підхід є комплексним, він передбачає залучення на усіх рівнях та етапах міського розвитку. Актуальними для українських міст, на мою думку, буде застосування, наприклад, гендерного бюджетування. У Відні це ознака дотримання принципу гендерної справедливості у використанні міського бюджету. Я бачу великі досягнення Відня у тому, скільки коштів міського бюджету витрачається на підтримку соціального муніципального житла. На сайті муніципалітету Відня зазначено, що місто забезпечує соціальним житлом 500 тисяч мешканців. Для українських міст під час війни проблема житла стала однією з найактуальніших. І не лише через масові руйнування, а й тому, що українцям, які, рятуючись від війни, залишили свої домівки та вимушено виїхали у інші райони України, складно знайти житло. У містах майже немає муніципального житла. Тому доводиться орендувати у приватних власників, і це часто дуже дорого. Прикро, вже є статистика, що багато українців, які тікали з-під російської окупації, повернулися у свої міста, окуповані Росією. Багато хто саме через неможливість мати житло. Проводячи польові дослідження міського простору Відня, я не могла не звернути увагу, як багато житлових будинків марковане як муніципальне соціальне житло. Муніципальне житло Відня різноманітне. І це забудова і початку ХХ століття, і новітні будинки ХХІ століття. Здійснюється модернізація житлового фонду, щоб будинки були придатними, комфортними для усіх. Наприклад, щойно завершилася комплексна модернізація житлового комплексу в районі Зімерінг, Сальвадор Альєнде-Хоф. Він був зведений ще у 60-х роках минулого століття без ліфтів. Будинок був реконструйований, надбудовані мансарди з терасами, встановлені ліфти, проведена термомодернізація, причому повний ремонт проводився без відселення мешканців. І тепер це безбар'єрний будинок. Усі відкриті майданчики зроблені безбар'єрними також. Є привабливі дитячі і молодіжні майданчики. І можна стверджувати, як зазначено на сайті муніципалітету, що створено сучасний дім для всіх поколінь. А в Україні поки що йдуть дискусії. А чи варто реконструювати застарілий житловий фонд? Може, краще зносити хрущовки і на їх місці будувати нові багатоповерхівки? Можливо, потрібні і ті, і інші рішення. Я би сказала, що головне, щоб вони були інклюзивними. У моєму рідному місті Харкові обговорюється питання щодо покращення життя людей з інвалідністю за рахунок їх переселення на перші поверхи багатоквартирних будинків. Втім, у такому випадку будинок у цілому залишається недружнім до інших маломобільних людей. Наприклад, літнім людям дуже складно жити у багатоповерховому будинку без ліфта. А Відень здійснює активну політику щодо запобігання дискримінації і руйнування гендерних стереотипів в усіх сферах суспільного життя.
Гендерне бюджетування міських програм як елемент комплексного гендерного підходу передбачає, що будь-які реконструкції або інновації житлової чи публічної сфери міста мають пройти гендерну експертизу, і також, а скільки коштів буде використано і у якій мірі будуть задоволені потреби різних зацікавлених груп містян. Хочу зазначити, що у Харкові ми мали можливість ознайомитися із досвідом Відня ще у 2013 році, коли до нашого університету завітала директорка гендерного департаменту Відня Урсула Бауер. З тих часів ми намагались реалізувати урбаністичні ініціативи в нашому місті, в Харківському регіоні, використовуючи саме ці принципи гендерного мейнстрімінга. Цей досвід був дуже корисним. Він знайшов позитивний відгук як у громади, так і у місцевої влади. Зійштадт Асперн – це новий район Відня, що будується зараз, і, так би мовити, з нуля. Територія майбутнього району була довгий час в запустінні. З початку ХХ століття тут був аеродром, під час Другої світової війни він був зруйнований, і далі до початку ХХІ століття ця територія ніяк не використовувалась. І отже, муніципалітет Відня ініціював новий проєкт, і побудова району здійснюється за новою моделлю міста в місті, з новими принципами якості життя. Асперн спланована з орієнтацією на потреби сім'ї. Тут немає великого автомобільного трафіку, багато свободи для дітей, ігрові майданчики. Тут також комфортно людям старшого віку. Половина всієї території району відведена під громадський простір. Житлові будинки спроектовані таким чином, що обов'язково мають спільний простір для спілкування мешканців, для добросусідства. Цей район пропонує багато послуг, магазинів, можливостей для відпочинку. І тут безпечно для жінок. Водночас цей мікрорайон відрізняється від традиційних спальних житлових мікрорайонів. Бо це мікрорайон, у якому можна і жити, і працювати. До моменту завершення будівництва, який планується у 2028 році, тут будуть проживати 20 тисяч осіб. А також буде 20 тисяч робочих місць. Загалом я б назвала Зійштадт Асперн прикладом змін у філософії містопланування. Тобто бачення міста як поліцентричної структури. Замість ієрархічного розподілу центр-периферія, розвиток таких районів забезпечує рівномірний розподіл міської інфраструктури. І водночас соціальну гендерну справедливість у доступі до міста. І, звісно, такий досвід є корисним для втілення українських міст, особливо тих, інфраструктура яких вщент зруйнована. Житловий проєкт Фрауенверкстат був побудований у 90-х роках і ініційований та профінансований муніципалітетом Відня. Він створив житловий простір, який відповідає передусім потребам жінок. Реалізації цього проєкту передувала широка громадська дискусія навколо фотовиставки, організованої архітекторкою Евою Кайл. Виставка показала, з якими складнощами стикаються різні групи жінок, коли пересуваються містом. Дівчата, жінки старшого віку, жінки з інвалідністю, які користуються кріслом колісним, жінки старшого віку. Критиці піддавали саму традицію європейського містопланування, орієнтовано на створення комфортного середовища для працюючих чоловіків.
які їздять з дому на роботу, на машині чи громадському транспорті і переважно у чітко визначений час. А от інші досвіди повсякденного користування міським простором, передусім жінок, які виконують неоплачувану роботу, вони не враховувалися. Доглядом за дітьми, старшими членами родини в основному займаються жінки. І вони здійснюють багато пішої мобільності протягом дня. Фрауенверкштат – жінки, робота, місто – спроєктована жінками-архітекторками. І тут необхідна соціальна інфраструктура розміщена поряд з житлом. Дитячий садок, кабінет лікаря загальної практики, офіс поліції, а також бізнес-зона, аптека, крамниці. Житлові будинки сплановані з орієнтацією на внутрішній двір. Це допомагає жінкам доглядати за дітьми. У дворах немає автомобілів. Для них передбачено підземний гараж з ліфтами, що забезпечують мешканкам безбар'єрний доступ до своїх квартир. Тут приділено увагу якості та різноманітності відкритих просторів, їх можливостей для підтримки соціальних контактів. Особливо це важливо для батьків малолітніх дітей, працюючих мам чи тат-одинаків та самотніх людей старшого віку. Тут також є дружні до молоді ігрові майданчики, що враховують інтереси дівчат і хлопців. Важливо, що квартири пропонуються різної конфігурації. Є й ті, що створюються для жінок з низькими доходами. Адже типова конфігурація – вітальня, спальня, дитяча – підходять не для всіх стилів життя, етапів життя. Наприклад, кухня. Вона може відігравати центральну роль у квартирі для тієї родини, яка виховує дітей. Обідній стіл використовується не тільки за своїм безпосереднім призначенням, а також для того, щоб бути поряд з дітьми, коли вони виконують домашні завдання чи граються. Вхідні зони у багатоквартирні будинки, у під'їзди, сходи, коридори. Вони спроєктовані так, щоб туди потрапляло природнє світло. З метою безпеки цей квартал спроєктовано без глухих кутів, з належним освітленням. Тому мешканці та мешканки можуть безпечно пересуватися навіть вночі. Орієнтація квартир на внутрішній двір також створює відчуття безпеки для жінок. Бо спрацьовує принцип бачити і бути поміченим. Жінки діляться своїм досвідом. Коли вони бачать освітлені вікна, то почуваються спокійніше, бо у разі необхідності вони можуть покликати на допомогу. Хтось з вікна побачить та викличе поліцію. А коли навпаки ми не маємо вікон і існують сліпі фасади будинків, то з'являється острах, тривога, що у разі загрози ніхто не помітить і не прийде на допомогу. І очевидно, що спроєктований жінками для жінок життєвий квартал є таким, що полегшує повсякденне життя містян різних соціальних груп. Він пропонує розташування важливих об'єктів соціальної інфраструктури недалеко від житла, безпечні відкриті та озеленені простори, а такі стандарти житлового середовища дають розуміння того, що гендерно-сенситивне планування робить місто комфортним і безпечним для всіх. Також я б хотіла відмітити і символічність цього простору з точки зору висвітлення ролі жінок-архітекторок у розбудові міста. Квартал названий на честь австрійської архітекторки Маргарет Шюте-Лігоцькі. Її життєвий та професійний шлях він заслуговує на окрему історію. Зазначу лише деякі факти з її біографії. Вона була першою жінкою, яка вивчала архітектуру в школі прикладного мистецтва у Відні на початку ХХ століття. А у 20-х роках вона працювала у будівельному департаменті муніципалітету Франкфурту на Майні і розробила модель обладнаної кухні для квартир у типовій соціальній житловій забудові. І основні принципи дизайну і зараз є актуальними. Це так звана франкфуртська кухня,
Вона визнана класикою кухонного дизайну. У 1989 році архітекторка отримала за цей дизайнерський винахід нагороду від IKEA. Маргарет Шутелі-Готські намагалася підвищити цінність жіночої праці, надати жінкам права голосу в дизайні житла. Хоча фемінізм 70-х-80-х років сприймав цю концепцію негативно, оскільки кімната була призначена лише для однієї людини. Було сказано, що франкфуртська кухня майже замикає господиню у вузькому просторі і таким чином сприяє її ізоляції. Кухня не була розрахована ні на присутність дітей поряд, ні на забезпечення можливостей для сімей розвивати та підтримувати власні форми поведінки. Але все ж таки, це важливий етап у розвитку гендерної архітектури, і у післявоєнній Австрії архітекторка спроєктувала декілька об'єктів соціальної архітектури і отримала суспільне визнання. Отже, проєкт Frauenwerkstatt робить також помітну роль жінок-архітекторок як на символічному рівні, так і на рівні авторства безпосередньо самого архітектурного проєкту. Відень підтримує участь жінок-архітекторок у розбудові соціальної архітектури. І така гендерно-чутлива муніципальна політика у наданні голосу жінкам є дійсно важливою. Далі я хотіла б зазначити, що муніципалітет Відня керується критеріями гендерно-сенситивного планування не тільки для житлової забудови, а й публічних просторів. Якісний громадський простір багато у чому є вирішальним для повсякденного життя. У місті мають бути і відкриті зелені зони біля дому, і упорядковані вулиці та парки. Кожен вид громадського простору, він підтримує певні форми повсякденного життя містян. Гендерно-сенситивне планування застосовується для того, щоб громадський простір був комфортним для тих, хто виконує і неоплачувальну домашню роботу, і доглядає за іншими членами сім'ї. Відкриті простори прибудинкових територій особливо важливі, наприклад, для здоров'я дітей, людей старшого віку. А для соціальних груп з низькими доходами, а за статистикою в цій групі переважають жінки, громадські простори також виконують важливу компенсаційну функцію. Вони пропонують доступ до якісного дозвілля, а це, у свою чергу, сприяє встановленню соціальної рівноваги. Наведу успішний приклад ревіталізації вулиці у центральній частині Відня Неубаугасе. Більшість будівель тут надзвичайно високої архітектурної якості. Ця вулиця має свою особливу цінність, привабливість, вона пропонує широкий вибір крамниць, ресторанів і багато бізнес-офісів, але з точки зору комфорту вулиця і має свої недоліки, характерні для центральної частини міста. Спекотно влітку, мало дерев, дуже проблематичний розподіл трафіку, громадського простору, бо велика частина – це проїжджа частина і паркувальні місця. Було здійснено перепланування цієї вулиці з метою пом'якшити ці проблеми та покращити якість життя містян вулиці. Спочатку проєкт був орієнтований на покращення транспортного руху з виділенням 3 смуг для транспортних засобів, однією смугою для трафіку і 2 смугами для паркування. Але велосипедистам доводилося їздити поміж рухомими та припаркованими автомобілями, а пішоходам залишалися лише вузькі тротуари. І під час реконструкції також були проведені такі соціологічні дослідження, які показали, що основними клієнтами вуличних крамниць є пішоходи. А клієнти, які приїжджають на автомобілях, вони складають меншість. І на відміну від того, що було у Відні протягом десятиліть, автомобільному руху тепер вже не віддавалося пріоритету під час редизайну. Реконструкція вулиці продовжилась, і у центрі уваги знаходяться
пішохідний, велосипедний і громадський транспорт. І що важливо, ця вулиця в результаті реконструкції стала місцем для зустрічі. Це спільна вулиця для усіх без переваги автомобілів. Таке заспокоєння руху, воно дає багато переваг. Якщо зони відведені для руху транспортних засобів, то вони зменшують громадський простір. І можна краще використовувати мешканцями навколишніх будинків. Це означає, що люди з маленькими квартирами та невеликим доходом також отримують більше від міста, більше місця для інших цілей. Ширші тротуари, лавки, велосипедні доріжки, озеленення. Особливо літні люди та діти можуть скористатися цим проєктом як простором для зустрічей. Збільшення кількості місць для сидіння, для заспокоєння руху. Дерева створюють тінь у спекотну температуру, створюється приємний клімат і висока якість життя. Менше транспортного шуму та більш безпечний рух. Переплановані та озеленені вулиці та площі стають красивішими. Менше місця для автомобілів зазвичай означає і менше асфальту та більше місця для озеленення. Отже, для гендерно-сенситивного розуміння планування вулиці важливі не тільки транспортні цілі, але й місця для проведення дозвілля. Таким чином, вуличні ландшафти мають бути атмосферними та безпечними, не викликати почуття тривоги і не створювати бар'єрів. У підсумку хочу зазначити, що якщо ви маєте бажання дізнатись більше про урбаністичні практики Відня, я рекомендую звернутися безпосередньо до публікації Віденського муніципалітету «Гендерний мейнстрімінг у міському плануванні». Дякую усім за увагу!